Місце для паркування біля третього пологового будинку у Заводському районі міста. Під'їжджає автобус з позначкою лікарі. За кілька хвилин в нього сідає пані Ніна. Жінка працює в обласному наркодиспансері на другій екіпажній. Сьогодні у такий спосіб на роботу їде вдруге. Звісно, удобно. Ми сядемо. Звісно, зручно. Ми сядемо тут і на роботу доїжджаємо. Зручно. Раніше на маршрутках, на тролейбусах, на таксі їхали. По-різному бувало. Добре, що автобус запустили. Будемо їздити. Вхід до обласної клінічної лікарні. Сюди підвозять працівників з кількох районів міста. Я їхала з 6-ї Слобідської. Водій під'їхав дуже медленно. Можна було побачити вивізку лікарі. Я зайшла, пред'явила пропуск. Ну, до цього приходилось пораніше виходити, щоб доїхати. А сьогодні прям шикарно. Маршрутів всього 5. Їдуть по 2 автобуси від 3-го пологового будинку з площі Перемоги, Баштанського шосе, Соляних та вулиці Космонавтів. По дорозі підбирають медпрацівників та заїжджають в медичні заклади обласного підпорядкування. В обласній клінічній лікарні працює майже 800 людей. Це працює з понеділка, з вчорашнього дня. Є деякі моменти, які ми відпрацьовуємо, враховуючи побажання медичних працівників, щоб було їм зручніше і краще. У нас 790 чоловік, більшість з них може добиратися самостійно, велика частина добирається тим транспортом, який працює в час навантаження в робочі перевезення. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Кузьмін каже, що передбачений і розвіз людей з роботи. Якщо ми кажемо про доставку медичних працівників, тих, що живуть, мешкають за межами міста Миколаєва, то там не відбулося обмеження руху пасажирського транспорту, він працює в звичайному режимі, тому з урахуванням санітарних обмежень мешканці, які живуть за, ну, працівники медичних закладів, які живуть за межами міста, можуть добиратися до міста, а далі вже їх чекатиме спеціалізований автотранспорт по доставці на роботу в лікарні. Також відбувається і повернення працівників з роботи. В 16 і в 16:30 будуть чергувати машини, які дадуть змогу лікарям, медичним працівникам доставатися додому. Діятиме підвіз, допоки не скасують карантинні обмеження руху громадського транспорту. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.